Так, сьогодні трошечки відійдемо від інфраструктур у системи електронного документообігу, але трошечки. Система ЕДО – це окрема тема, і там багато чого, що нас напряму не стосується. Сьогодні буде криптографічних повідомлень. Ця окрема специфікація. Наразі це RFC 5652 2009 року, і це, здається, п'ята редакція цієї специфікації. Тут мене виписано. Значить, все починалось зі стандартів. CS номер 7 – це формат підписаного повідомлення, який був розроблений RSA Data Security. От, він і зараз є, він і зараз працює. От. Значить, ще був стандарт CS номер 8 – це формат зберігання зашифрованих паролів. Але ну, замість паролів там можна зберігати довільні дані в вигляді шифрованого контейнера. От, з цих двох форматів потім відкрита інтернет-спільнота, вона взяла їх за основу і розробила першу версію CMS. От, 23.15. Так, потім була ще 26.30, 33.69, 38.52 і ось нарешті 56.52, фінальна версія. Вона суттєво розширена за PKCS номер 7. Вона зберігає зворотню сумісність там, де це можливо, але це можливо не завжди. Ну, я про це кажу трохи згодом. Значить, що описує специфікація? Вона описує типи даних для певних криптографічних застосувань. Я, власне, їх перелічу. Значить, найпростіший тип – data. Це дані довільної природи, вони навіть не визначаються справа. Підписані дані, і сьогодні ми будемо розглядати саме їх. Фактично усі системи електронного документообігу, захищеного електронного документообігу, вони бігають на підписаних документах, і оці документи зазвичай мають таку структуру. Хоча там є знов такий нюанс. Значить, запаковані дані, ну я слово envelope адекватного українського перекладу також не знаю. Тут мова йде про шифровані контейнери. Тобто це дані, які зашифровані, але зберігаються разом із відомостями для того, щоб їх розшифрувати. Ну, тому кому це можна. От. Це ми розглянемо, але згодом, мабуть, за дві лекції. Далі там є просто encrypted. Тут просто контейнер для шифрованих даних з симетричними алгоритмами, тобто жодних відомостей про ключ там нема. От. Кому треба, той має ключ і буде розшифровувати. Там не хеш, там digest тут. Геш від даних у вигляді спеціального контейнеру. От. І Authenticated Data – це контейнер із симетричним підписом, так і з MAC-кодом, кодом автентичності повідомлення. От. Він суттєво більш простіший, ніж Signed Data, тому що тут, як і в будь-якому симетричному алгоритмі, не можна зберігати жодних відомостей про ключ. Тому тут просто дані і MAC під ними. Кому треба, той має ключ для перевірки. Є окреме доповнення до специфікації. Не виписав собі. Яке описує
алгоритми, які одночасно і шифрують, і обчислюють дані для автентифікації. Так, у криптологів це було минулого семестру, AEAD, все таке. От. Ну, для них є спеціальний тип даних, він не включається в основну специфікацію, він у доповненні в окремій RFC-шці, номер якої я не написав. Ось. От, значить, специфікацію писе оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість типів даних. Нас цікавлять, власне, оці два. Тобто формат підписаних даних і формат захищених даних. Так? От. Ну, почнемо. Ні, почнемо без іншого. Ми почнемо. А, спокійно в доску. Значить, по-перше, усі дані в CMS. Я щось вам хотів сказати. Я забув. Згадаю, скажу. Значить, усі дані в CMS, вони мають стандартизовану форму. Це тип Content Info, який визначається об'єктним ідентифікатором. Ой, 1, 2, 840, 11, 35, 49, 1, 9, 16, 1, 6. Я не вимагаю, щоб ви це запам'ятовували. Значить, ось це ідентифікатор RSA Labs, яка зараз RSA Data Security. От. І оскільки це розроблено ними, тип даних, то, ну, власне, ідентифікатор, який нам присвячений. От. Значить, Content Info має стандартизовану структуру. Значить, це послідовність, де перше поле. Це об'єктний ідентифікатор, який описує, що, власне, тут зберігається. І, власне, контент. Значить, він експлісивний тип 0, а тут стандартна побудова. Першим колом іде об'єктний ідентифікатор, який описує, що власне тут закодовано. Друге коло парсером розбирається в залежності від того, чому дорівнює перше. От. Я підкреслю, що цей об'єктний ідентифікатор не стосується цього поля. Так? Тобто, якщо десь там використовується, ну, можна вкласти контент-інфо в контент-інфо, тоді тут зазначається цей ідентифікатор, а тут буде кодуватися якийсь інший тип контент-інфо. Але зазвичай тут використовуються інші об'єктні ідентифікатори. Наприклад, тип data. Так, тут трошки простіше. Сполучені Штати, RSA Data Security, PKCS, PKCS номер 7, тип даних номер 1. Ну так. Так от, якщо у вас кодується контент інфо з таким ідентифікатором, це означає, що в якості контенту йде все, що завгодно. Тобто дані довільні двійкові, кодуються, ну, зазвичай, як от стрінги, але, ну, це просто потік двійкових даних. От, специфікація CMS не визначає жодної внутрішньої структури, вона навіть не вимагає, щоб цей тип усередині був якимось там декодованим. Тобто там можна все, що завгодно кодувати. От. Ну і тут, мабуть, треба зробити логічну паузу, тому що Silent Data — це велика структура. Ось, вона буде вимагати багато в мене часу. Тому